пеклі стало, наче у Рязані. Всі чтокають і какають навкруг, і навіть в космолотівськім Казані кипить якийсь путлярський друг. Ціна тижня у Сільпо. Авокадо Хас спілий зі знижкою 14%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Деталі акції на shop.sylpo.ua. Brand new kingdom, 불꽃이 튀어 파파 숨기려 빈건 햇볕은 비추는 깊은 내 맘속 그리고 이슈 널 꿈꿔왔던 dreamer, yeah 반짝이는 모든 것도 $100 bills 이 도시 밤도 light down, I know who's real 내 우주의 축, you deserve the best, just